8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за попередню добу 14 обстрілів з боку російських найманців. Від початку цієї доби бойовики обстріляли позиції армійців неподалік Новолуганського. Втрат серед українських військових немає. Тим часом у Золотому почали розміновувати території. Нагадаю, 1 листопада сторони завершили там розведення сил. На ділянці працюють 5 саперних розрахунків від ДСНС, які входять до складу об'єднаних сил. Розмінування триватиме до суботи. Від небезпечних предметів очищатимуть передовсім дороги та узбіччя обабічних. У Станиці Луганській закінчили укладати конструкції основної частини мосту. Зараз тривають зварювальні роботи, повідомили у підприємстві «Укртрансміст», яке провадить відновлення споруди через річку Сіверський Донець поблизу КПВВ. Нагадаю, переправу у Станиці Луганській бойовики підірвали в січні 15-го, побоюючись наступу ЗСУ. В Одесі знайшли убитою 14-річну дівчину. Про зникнення дитини повідомила мати в суботу ввечері. На пошуки спрямували увесь особовий склад поліції. Друзі розповіли, що вони разом відпочивали за містом, а потім дівчина кудись пішла з неповнолітнім хлопцем з їхньої компанії. 15-річного підлітка, який переховувався у своїх знайомих, уже затримали. На тілі дівчини виявлені ознаки насильницької смерті. Зараз на місці події працює слідчо-оперативна група та кінологи зі службовими собаками. Встановлюються обставини трагічної події та зловмисник, який скоїв цей страшний злочин. Уряд ухвалив проєкт держбюджету на 2020 рік для другого читання. Рішення прийняли на позачерговому засіданні напередодні ввечері. У проєкті кошторису враховані висновки Верховної Ради, рішення РНБО та комісії щодо розподілу грошей на інвестпроекти. Від сьогодні мають почати обговорення проєкту бюджету у парламенті. Протест гірників на Кіровоградщині. Сотні працівників шахти у селищі Смоліни вимагають не зупиняти роботу підприємства. І з понеділка копальню планують закрити щонайменше на 2 місяці. І люди бояться залишитися без засобів до існування. Подробиці дізнавалася Олена Бринза. У центрі Смоліного зібралися сотні працівників місцевої шахти. З понеділка гірників відправляють у відпустку, обіцяють на 2 місяці. Яке це все буде? У людей же відпустки не безконечні. І наша платіжоспроможність закінчиться. А зараз у всіх же є діти, сім'ї, оплата комунальних. Вимушена відпустка гірників вдарить і по місцевому бюджету. Адже завдяки надходженням від шахти утримували лікарню, школу і дитячий садок. Якщо шахта стане, в нашому 10-тисячному поселку все, інфраструктури другої немає. Буде помислювати, це буде мертвий город. Тому що він ізначально строївся це. І водопостачання, і газ, все буде встановлено. Тобто запустити її нереально, тому що це йде і затопка, і окислення обладнання, і все. Зупинити роботу Смолянської шахти вирішили через її збитковість. А виникла вона тому, що Нацкомісія встановила занижені тарифи на уран. 75 доларів за тонну, за собівартості – у 110 доларів. Ціна виникла така, яка не відповідає рівню відшкодування собівартості у цьому році. І за цією збитковою ціною наш комбінат прожив 10 місяців. Станом на сьогодні кошти в підприємства закінчились. І прогнозовано виникла така ситуація, що деякі підприємства, деякі структури в складі ДП «Схід ГЗК» повинні були стати на простій. Окрім Смолянської шахти, з понеділка зупиняють ще кілька підприємств. Це призупинки і введення в простій Жовтоводської площадки, це завода по самої виготовлення концентрату. Також є частково брак матеріалів, деталів, мастильних матеріалів. І це все може призвести до зупинки іще 2 шахт – це Новоконстантинівські шахти і Інгурські шахти. Без роботи можуть залишитися 5 тисяч чоловік. Уже цього вівторка у Кабміні запланована робоча зустріч, на якій і вирішуватимуть долю уранової галузі. Гірники Смолянської шахти теж візьмуть у ній участь. Олена Бринця, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.
У Куп'янську на Харківщині приватний підприємець оголосив безстрокову акцію протесту. Вже 2 тижні він живе у наметі біля будівлі районної фіскальної служби. У чому чоловік звинувачує податківців і що кажуть посадовці? Світлана Шекера розкаже більше. Сергій Кудрявцев постачає лісоматеріали на українські вугільні шахти. Його приватне підприємство працює з травня. Відтоді, каже, сплатив понад 200 тисяч гривень податку. Та у вересні фіскали заблокували всі його податкові накладні. І бізнес зупинився. Вони мені вміняють, що у мене продукції куплено менше, ніж продано. Це стандартна фраза, згідно їхнього пункту 2.1 критеріїв ризиковості підприємства і ризиковості операції, яку він осуществляє. Соответственно, я с этим не согласен. Все подтверждающие документы у нас есть. Они поданы в установленный способ в электронной форме на их сервер. После останнего спілкування с податківцями Сергій приніс сюди під стіни податкової шини і каністру з пальним. Пока мы не решим вопрос, я отсюда не уйду. Я подложу под свою машину камеры. Я спалю її. Якщо це не возьмеє ніякого дії, я оболю топливом себе і подожгу себе. Тут Сергій живе вже 13-й день. Через заблоковані накладні без роботи залишилися 500 працівників і підрядників Сергія. Теж прийшли підтримати бізнесмена. Приїхав підтримати. І не тільки я. І ті ребята, які працюють на погрузці, на заготовці, всі повністю страдають. Поруч із наметом цілодобово чергує поліція. Правоохоронці порушили 2 кримінальні провадження. Одне – через незаконну акцію та погрози підприємця спалити себе, друге – проти податкової. З'ясувати, в чому причина блокади накладних підприємця, ми намагаємось у фіскалів. На наш запит протягом тижня в податковій так і не відповіли. В обласному управлінні податкової служби шукаємо Артема Єфремова, підпис якого стоїть на рішенні щодо блокування накладних. Та де його кабінет, ніхто не знає. Зрештою, нас прийняв інший керівник. Утім, чиновник каже, цим питанням не займається. Я приглашу спеціалістів з ДПС, хоча це немножко не моя компетенція. Тобто, я думаю, вони услышать, якщо є конфліктна ситуація. Щоб ми сіли і з документами розібрались, розложили все по полочкам. Якщо вас це устраює, милості прошу. Якщо ні, ну, я тут більше вам нічим допомогти не можу. Попри те, що вночі температура вже опускалася до -6, а поліція відібрала привезені дрова, свою акцію протесту Сергій Кудрявцев припиняти не збирається. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал Інтер, Харківська область. На заході Африки пірати захопили норвезький суховантаж і викрали 9 членів екіпажу. Напад стався поблизу Беніну, коли судно стояло на якорі. Бандити забрали полонених і покинули корабель. Решта команди викликали представників влади і доправили балкер до порту. Викрадених моряків розшукують. Інформації про їхнє громадянство поки що немає. Забруднення повітря у Делі сягнуло катастрофічного рівня. Подекуди його навіть не можуть виміряти. Датчики в місті шкідливих речовин в атмосфері обладнані тризначним табло, і цифри на них зупинилися на позначці 999. Влада вже оголосила надзвичайну ситуацію. Під загрозою опинилися близько 40 мільйонів людей. В індійській столиці закриті школи, зупинені будівельні роботи, відкладені авіарейси. Відсьогодні у місті діє обмеження на використання приватних транспортних засобів. Густий смог у листопаді – звичне явище для Делі. У цей час повітря забруднює масове спалення стерні на полях у сусідніх Штатах, а також дим від фейерверків до релігійного свята Дівалі. Танці проти насильства. Таку альтернативу кровопролитним антиурядовим протестам запропонував місцевий діджей у Лівані. Які дива може творити музика та чи до вподоби демонстрантам репертуар? Про це далі. Відомий ліванський діджей Махді Карімех виступає перед захопленим натовпом. Люди активно рухаються, в такти радіють. Типова картинка для відпочинка в нічному клубі. Однак насправді це антиурядова акція протесту. У Лівані уже 3 тижні тривають демонстрації. Люди виходять на вулиці з вимогою відставки уряду і в рідному для Карімеха місті Триполі, де часто під час протестів спалахують сутички. Десятки людей зазнають поранень. Зірка місцевих нічних клубів Махді Карімех проти насильства під час мітингів, тож вигадав свій спосіб мирно вивести людей на вулицю – музикою. Чоловік власним коштом придбав обладнання і зібрав на головній площі активістів. На його думку, електронна музика, танці та ремікс гімну країни – гідна альтернатива сутичкам з поліцією. Я хочу жити в гідній країні, тому не можу стояти осторонь. Моя позиція – мирний спосіб домагатися змін. Музика – найкращий метод показати людям, як можна протестувати без насильства.
Дві години запальних танців під час протестної дискотеки і мітингувальники, здається, вже поділяють думку діджея. Він об'єднує нас завдяки музиці. Ми всі рухаємося в одному ритмі. Тисяча людей на одній площі і без заворушень. Я думаю, ми привернули увагу уряду. Дуже сподівається на це і Магді. Чоловік вирішив, допоки в країні триватимуть мітинги, в нічних клубах не виступатиме. Я просто не зможу повернутися до звичайної роботи в нічному клубі. Зараз я потрібен людям тут. Сьогодні ми всі побачили, що протестувати можна і без насильства. Діджей обіцяє збирати такі акції якомога частіше та закликає інших музичних виконавців долучатися до концертів на площах. Він переконаний, тільки в такий спосіб вдасться зменшити статистику постраждалих під час протестів. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді й побачимося. До зустрічі.